8 місяців поточного року дорівнює 18 тисяч злочинів різних форм. Однак квартирні крадіжки займають топову позицію. Понад 10 600 злочинів – це крадіжки. От уявіть собі, з 18 тисяч – 10 тисяч, тобто більше половини. Управління карного розшуку виокремили квартирні крадіжки як окрему категорію вчинення злочинів, які суттєво шкодять нашому населенню і як в сенсі завдання матеріальних збитків, так і в сенсі завдання моральних. Протягом останніх років кількість протиправних посягань на майно громадян збільшилась. У 2015 році зростання квартирної злочинності склало 15%. З початку 2016 року вже 22%. Збереження майна громадян можна досягти тільки спільними зусиллями. Це, по-перше, наша роль як поліції, роль карного розшуку у пошуку злочинців і протидії злочинності. І, звичайно, сама зацікавленість громадян у тому, щоб не допускалися квартирні крадіжки та інші злочини. Як захиститися від крадіїв? Правоохоронці радять не залишати двері відчиненими, встановити грати на вікна, не економити на якісних замках. Один з найефективніших методів, на думку правоохоронців, це встановлення сигналізації. Дуже значну роль у превентивній діяльності також відіграє, окрім громадян, встановлення охоронної сигналізації на квартири. Злочинці, знаючи, що квартира знаходиться під охороною, вже зовсім по-іншому відносяться до вчинення даного злочину. З більшим острахом і, як правило, взагалі відмовляються від вчинення крадіжки. З 15 по 30 вересня Національна поліція України проводить акцію «Квартира під охорону». Більш детальну інформацію про це можна дізнатися у підрозділі поліції охорони.